День партизанської слави відзначили сьогодні у Кіровограді. Підпільницький рух часів Великої Вітчизняної почався 72 роки тому і став одним із найбільших у Європі. А 12 років тому у списку офіційних свят України з'явився День партизанської слави. В Кіровограді його щороку відзначають на фортечних валах, і сьогодні тут було людно. Біля монументу партизанської слави вишикувались школярі, грав святковий оркестр. Обласні та міські посадовці до монументу поклали квіти та у промовах дякували партизанам за подвиги. Самих же підпільників на святі було лише 9. Учням вони розповідали про свої бойові дні. Я в лісу, в Знам'янському, 2 роки в землянці. Я сиділа, солдат кормила. Ми не боялися, нам не було страшно. Зараз діти бояться, а ми не боялись нічого. У нас було все добре. Треба їх уважати, їх залишилося дуже мало, їх потрібно, як можна більше їх уважати. Я вважаю, що це правильно.